Тетяна Абрамова, жителька Миколаєва, про реконструкцію Соборної площі знає, але як вона виглядатиме після проведення робіт, не уявляє. Було б добре, якби тут зробили колесо огляду, якого в місті не вистачає. Колись було у парку Перемоги, але дійсно було б класно. Ну і фонтани, дітям теж буде весело. Євген Мацишин та Ірина Казакова кажуть, що на проєкті реконструкція Соборної площі виглядає гарно, а як буде насправді, час покаже. Порівняно, що зараз, то набагато краще буде, я думаю. А там вже як зроблять. Раніше тут люди відпочивали, просто виходили на газончики. Все якби прикольно було. А так, якщо закатають в цемент, не особливо весело буде. На зображенні красиво, а як воно буде насправді, не зрозуміло. Але якщо таку площу, де йде гуляння, я думаю, нехай вона буде краще зелена, з лавками, нехай люди відпочивають. На площі планується установка мобільних діжок для озеленення, лавки, кілька видів клумб, які можна переміщувати на випадок проведення заходів. Висадити планують 101 дерево, сакури та клени. Їх висадять у спеціальні контейнери з автополивом. Також висадять 3 в'язи, які закриють трансформаторну будку, розповідає автор проєкту Євген Парулава. Є думки, ходять відки, що площу закатають в бетон, ні, не в бетон, в граніт, натуральний камінь, який буде захищати площу від безпеки. Також про мобільне озеленення. Багато людей кажуть, що дерева будуть в горщиках, не просто в горщиках, дерева будуть висаджені в термоконтейнери, які дозволять ці дерева зберігати зимою на самій площі. Які дозволять використовувати ці дерева по декілька років. Також вони будуть з автоматичним поливом. Влітку ці дерева будуть створювати тіньові простори, і біля цих тіньових просторів будуть розташовані малі архітектурні форми. Головним підрядником стала одеська фірма БВК «Пікбуд». Директорка Марина Лазовенко каже, якщо міська рада буде вчасно сплачувати гроші, то на День міста миколаївці отримують нову площу. Еженедельно я буду находиться здесь, раз в неделю обязательно. У меня будет рабочее совещание. Я открыта постоянно для каких-либо переговоров. На першому етапі реконструкції – зняти газон, який поклали минулого року. Його планують перевести до Каштанового скверу. Завершити реконструкцію Соборної площі планують до 9 вересня. Ніна Булах, Валентина Гурова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.